Reading training. The letter H. Буква H має звук Х, наприклад. Habit. Ham. Home. Honey. Але є винятки, коли на початку буква H не вимовляється, немає звука Х. Our. Honest. Honor. Це слова винятки. І так, буква H має звук Х на початку слова або всередині слова. Habit. Hen. Home. Honey. Але винятки. Our. Honest. Honor. Буква H у сполученні з буквою S. SH має звук Ш. Наприклад. She. Shy. Shoot. Cash. H має звук Ч у сполученні з буквою C. CH вимовляється як Ч. Ч. Chop. Child. Church. Не вимовляємо звук Х після W, G, R, X. Why? Х ми не чуємо, тому що вона після W. Why? What? Ghost. Dream. Exhibit. H, букву, звук, верніше, Х, ми не чуємо. Ще раз. Why? What? Ghost. Dream. Exhibit. Але є винятки. Коли ми чуємо звук Х, але попередній В не вимовляється. Who? Whole? Whose? Трошечки пройдемось по лексиці, вивчаємо нові слова. Hat. Helicopter. Reno. Hippo. Hair. Ghost. Hamburger. Real. Ще раз. Hat. Helicopter. Reno. Hippo. Hare. Ghost. Hamburger. Wheel. Ще раз пройдемося по звукам. І так, буква H має звук Х на початку слова. Head. Ham. Hand. Habit. Horse. Home. Звук Ш має у сполученні букв SH. She. Shy. Dash. Short. Fish. Cash. У сполученні букв CH має звук Ч. Chop. Chin. Cheese. Chips. Chase. Cherry. Не вимовляється звук Х
На початку слова винятки. Our. Honest. Honor. Air. Після see не вимовляється. Chemistry. Technology. School. Echo. Chemical. Не вимовляється після W. Why. What. When. Where. White. Не вимовляється після букв G, R, X. Ghost. Go. Rim. Reno. Exhibit.